вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, знову розпочинаємо сумного. На війні з Росією загинув український тренер з футболу Василь Смоліївський. Свого часу він працював тренером у Бориспільській дитячо-юнацькій спортивній школі, а з початком повномасштабного військового вторгнення Росії в Україну вступив до лав Збройних сил України. 36-річний тренер загинув у серпні минулого року на Запорізькому напрямку. Проте офіційне підтвердження з'явилося лише зараз. Цього місяця. Його посмертно нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Представник абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика та генеральний директор К2 промоушен Олександр Красюк підтвердив, що команда українського боксера прохатиме Міжнародну боксерську федерацію IBF відкласти обов'язковий захист проти Філіпа Харговича заради бою реваншу з Тайсоном Ф'юрі. Раніше президент IBF Деріл Піпс заявив, що Усик зобов'язаний провести захист титулу за версією цієї організації з офіційним претендентом Харговичем, перш ніж проведе повторний поєдинок проти Ф'юрі. При цьому він зазначив, що команда українця може попросити IBF про виключення, яке має ратифікувати Рада директорів організації. Голова Української асоціації футболу Андрій Шевченко направив лист Литовській федерації футболу, у якому він від імені колективу УАФ висловив щиру повагу та вдячність за постійну, надійну і сильну підтримку України. Ми дуже цінуємо публічну позицію та коментарі керівництва Литовської федерації футболу, яка нагадує світові, що жорстка війна в Україні ще не закінчилася, і футбольна родина не має це забувати і мовчки терпіти. Як відомо, напередодні жіноча збірна Литви офіційно скасувала матчі проти посібників-терористів збірної Білорусі, які мали відбутися в межах відбіркового турніру Євро-2025 31 травня та 4 червня. УАФ УЕФА вже підтвердив цей факт та наклав санкції. Балтійська збірна отримала технічні поразки з рахунком 0-3, а її федерація має сплатити штраф у розмірі 5000 євро. Тут санкції та різні штрафи не головне. Важливо було ще раз нагадати позицію Литовської федерації футболу щодо війни та агресорів, резюмував її президент Едгарас Станкевичус. На килимі великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста завершився представницький відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з фрі-файт у розділі «Без ударів сабмишен файт боротьба». Військовослужбовець Збройних сил України Сергій з позивним «Фізрук» щоразу під час короткочасних відвідин домівки при найменшій нагоді намагається завітати на поєдинки турнірів за участі свого сина Дмитра, який успішно виступає у змаганнях різного рівня з єдиноборств. Нині той вийшов на старт представницького відкритого чемпіонату Дніпропетровської області з фрі-файт у розділі «Без ударів сабмишен файт боротьба». Попри те, що юнак поступився у першій сутичці, далі Дмитро зібрався і, зціпивши зуби та проявивши характер і волю до перемоги, зміг завоювати срібну нагороду, чим, звісно, потішив батька. Дуже вдячний нашим всім організаторам, хто організовує ці змагання, подібні змагання з усіх видів спорту, що в наш нелегкий час вони все-таки не покидають дітей. І Україна бореться не тільки на фронті, де борються військові, а бореться на наших майданчиках, як і в середині країни, так і на міжнародній арені. Тому хочу привітати всіх з тим гарним святом і побажати всім спортсменам перемог без травм. Ну, а нам, скоріше, перемоги, ми для цього все робимо. Натомість вихованця Дніпровського спортивного клубу «Патріот» тренера Івана Сороки Івана Щерилю, неодноразового переможця і призера змагань, наразі підтримати на турнір завітала мама і дівчина, на очах яких він, звісно, зобов'язаний був виступити найкращим чином, тим паче, що разом з наставником вони цілеспрямовано готувалися до чемпіонату. Турнір дуже гарно організований, ми до нього готувалися, спортсмени готові, як фізично, так і морально. От. А як пройдуть змагання, будемо дивитися, аналізувати вже. Для нас це просто маленька точечка в великому їх спортивній кар'єрі. Налаштований, в принципі, на 100%. Дуже багато конкурентних боїв, я думаю, сьогодні буде. І суперники на великому рівні. Ну, ми теж готувались дуже довго до цього. У нас був лагерь боротьби, тому я впевнений в собі на 100%. А також хотів би подякувати своєму ректору Кіріченку Олегу Вікторовичу за те, що допомагає мені у всіх моїх починаннях та підтримує мене в спорті. Дуже йому дякую.
Святкувавши дочасну перемогу у першій сутичці, у наступній ключовій за продовження боротьби далі, Іван поступився і цього разу вибув з кола претендентів на нагороди. Натомість його дівчина Олена навпаки стала срібною призеркою турніру і відверто зізналася, що також довго і наполегливо тренувалася, а тому іншого варіанту, як завоювати медаль, у неї не було. Дуже довго і ретельно готувалися, дуже гарно настроєні. Перемога буде за нами. Інших варіантів немає. Що стосується чемпіонату загалом, то він мав, як наголошувалося раніше, великий кількісний і представницький склад учасників, які окрім клубів Дніпра і нашого регіону представляли також низку інших областей держави – Полтавську, Запорізьку, Тернопільську і місто Київ. А родзинкою турніру стало те, що завдяки його партнерам змагання проходили на безкоштовній основі. Сьогодні масштабний захід, в якому прийняло участь 350 спортсменів. На сьогоднішній момент вікові категорії у нас від 6 років, тобто багато діточок, які приїхали і показують свої сили, можливості в змагальному елементі. Це саме безкоштовні змагання, тобто дітки прийшли, прийняли участь безкоштовно повністю. За традицією, переможці і призери усіх вікових та вагових категорій були удостоєні організаторами кубків, медалей, дипломів і подарунків. Для тих, кому вони не дісталися, змагання стали гарним стимулом, що, врахувавши та проаналізувавши помилки звітного турніру, наполегливо працювати на тренуваннях далі не тільки над їхнім усуненням, але й удосконаленням та підвищенням своєї майстерності і рівня підготовки загалом. Легкоатлетичний турнір «Олімпійське Придніпров'я» поновився від часу останнього його проведення від 2017 року і відбувся за участі 400 учасників на бігових доріжках і секторах стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста. З 2017 року, спочатку через пандемію коронавірусу, а потім і через вторгнення Росії в Україну і війну, у нашому місті не проводилися змагання легкоатлетичного турніру «Олімпійське Придніпров'я», у ході яких не тільки визначали переможців і призерів, але й вшановували легендарних представників королеви спорту нашого регіону, які прославили його на олімпіадах, чемпіонатах світу та Європи. Серед них варто згадати володарку золотої медалі ігор з бігу на 800 метрів 60-го року минулого століття у Римі Людмилу Гуревич, срібну призерку з метання диску Олену Антонову, бронзових медалістів Івана Беляєва, Романа Щуренка, Анну Рижикову-Ярощук, Ярославу Магучих та інших. Наразі спільними зусиллями управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, Федерації легкої атлетики регіону за підтримки відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області змагання вдалося реанімувати. Ми відновлюємо змагання Олімпійської Сузір'ї Придніпров'я, тому протягом останніх двох років це не проводилось змагання. Зараз близько 400 спортсменів, які приймають участь, покажуть свої найкращі результати, сподіваємось. Тому всім дякую за участь і збройним силам за можливість проведення змагання. Хочу вас привітати від Федерації Дніпропетровської області по легкої атлетики та міста Дніпра з проведенням змагань «Олімпійське Сузір'я Придніпров'я». Сьогодні хочу всім побажати дівчатам та юнакам показати класні результати, зробити все можливе і неможливе, щоб кожен з них в майбутньому став олімпійським чемпіоном. Тільки вперед! У ході стислої урочистої церемонії відкриття турніру взяв участь голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк. А на її початку учасники та судді хвилиною мовчання вшанували пам'ять воїнів і цивільних, яких забрала злочинна жорстока війна Росії проти України. Після чого зібрання почергово подякували та побажали успіхів у прийдешніх стартах начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов та голова Федерації легкої атлетики області Ілля Баклінов. А завершальним акордом урочистостей і водночас прологом змагань став державний гімн України, який пролунав над ареною стадіону «Олімпійські резерви», на завершення чого усі сфотографувалися на згадку на загальну світлину про легкоатлетичний турнір «Олімпійське Придніпров'я» при кінця травня 2024 року. Далі розпочалися змагання з понад 30 видів королеви спорту, де, звісно, визначать переможців і призерів, які будуть удостоєні від організаторів кубків, медалей і подарунків, де, окрім іншого, вручать і 9 іменних відзнак олімпійців Людмили Гуревич, Івана Біляєва, Анни Рижикової, Ярощук, Ярослави Магучих та інших. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.